14-та година, ми знаходимося на театральному майдані Тернополя біля пам'ятника борцям за незалежність України. Саме на цьому місці люди розпочинають формувати живий ланцюг єднання. Це Станіслав Кравець, військовий Тернопільської окремої артилерійської бригади. Він розпочинає ланцюг єднання. Прийшов на акцію разом з 30 своїми побратимами. Як військовий, я залучився до цієї акції через те, що соборність України для мене значить об'єднання всіх частин країни в одне ціле. Прийшов на акцію Богдан Ткачик, учасник першого ланцюга єднання, який відбувся 29 років тому. З Георгієм Петруком Попиком ми, власне, були на засіданні Великої Ради, коли вирішувалося питання про ланцюг з луки. Георгій Петрук Попик сказав, якщо ми зараз не проголосуємо, не зробимо, Тернопільська краєва організація народного руху сама зробить цей ланцюг. Після того було поставлено на голосування і 52% отак от, набрало це голосування. Коли ми вже цей ланцюг зробили тут в себе на Тернопільні, я відповідав за участок від Підволочиська до Волочиська. Участь в акції взяли школярі та педагоги Тернополя. За словами заступника начальника управління культури і мистецтв міськради Василя Кармазіна, їх близько 1500. Цього року ми вирішили зробити ту ланцюг єднання від героїв до героїв, тобто від пам'ятник борцям за волю незалежності України до героя України В'ячеслава Чорновола, потім до Ярослава Стецька, до пам'ятника Степана Бандери. Біля 4-ї школи, де була Західноукраїнська республіка, резиденція, і знову ж таки повертається, замкнеться коло біля пам'ятника борцям за волю незалежності України. Одна з учасників ланцюга єднання – учениця 24-ї школи Катерина Романська. Сьогодні прийшов весь клас наш, щоб підтримати всіх і привітати з цим днем, з об'єднанням України, тому що ми одна держава, ми маємо один одного підтримувати. До акції долучилися майже 120 учнів і педагогів 11-ї школи, розповідає учитель історії і правознавства цього навчального закладу Інна Чернецька. Це зараз одне з найбільших свят – День Соборності. Воно дуже актуальне, тому що українці спромоглися на власну державу, але ніяк не можуть в ній ужитися. Тому, мабуть, варто навчитися розуміти один одного. Це учні 18-ї школи. Вони стоять у живому ланцюгу по дорозі між барельєфом В'ячеславу Чорноволу і пам'ятником Ярославу Стецьку. Учасники акції почергово вигукували гасло «Героям слава». Нашої школи прийшло 100 учнів на цю акцію, насамперед для того, щоб підтримати її і показати, що ми українці і що наша сила в єдності. Акція тривала майже 20 хвилин. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.